ціла поколінь з такою промовистою назвою на ArcelorMittal Кривий Ріг розпочали святкування. Присвятили його найважливішому для підприємства професійному святу – Дню металурга та гірника. Дало старт святковим заходам відкриття масштабної фотовиставки «Погляд крізь час». Близько півсотні світлин нових і модернізованих агрегатів АМКР можна було порівняти з ретрокадрами часів становлення. А ще переконатися в тому, що підприємство розвивається та щороку змінюється завдяки інвестиціям. У цій фотовиставці об'єднані фотографії, які об'єднують період, знаєте, з перших кілків на будівельному майданчику майбутнього металургійного велетня до найпотужніших, найбільших металургійних агрегатів в Україні, в світі. Олександр Водолазький – один з 13 авторів індустріального фото, які прикрасили виставку. У травні група місцевих фотолюбителів під час виробничої екскурсії отримала доступ до багатьох промислових майданчиків підприємства. Там народилися майбутні фотошедеври. Дуже вражаюче – це те, що руководство для нас підготовило локації. Нам відкрили всі можливі там люка, по яким там йшла гаряча проволока, зробили такі проходи, зони. І все це було іменно під фотографів. Професію сильних та мужніх на підприємстві шанують по-особливому. В День металурга та гірника привітати працівників з професійним святом зібралося чимало гостей – керівництво комбінату та міста. Сьогодні ми святкуємо свято мужніх та сильних людей, чия залізна воля та хоробрість така ж глибока, як і наші кар'єри. У День металурга та гірника хочу побажати, щоб всі ми були сильними і працювали як одна команда. Ви одні з тих, які дійсно приносять славу Україні і славу нашого міста, тому що ArcelorMittal йде на модернізацію обладнання, на модернізацію производства, на нове производство. З праздником вас, дорогі, і я впевнений, що ArcelorMittal, як і був, так і є, і буде завжди флагманом производства, а ви лучші. На урочистому зібранні з нагоди свята лунали щирі слова подяки присутнім за нелегку та самовіддану працю на підприємстві. Близько 200 працівників були нагороджені подяками від міста, області та району, а 10 найкращих співробітників отримали традиційні відзнаки комбінату «Честь і гордість ArcelorMittal Кривий Ріг». Ця нагорода приділила руководство, видя по нашій роботі, по нашому стремленню, оцінили, стремимося, як говориться, великим показателем. Урочистості завершив святковий концерт за участю творчих колективів міста, а також спеціальної гості заходу – співачки Маші Гої. А вже цієї суботи ArcelorMittal Кривий Ріг запрошує металургів, гірників і всіх городян відзначити свято цілими родинами. Розважальна програма розпочнеться о 9-й ранку в парку Богдана Хмельницького, а близько 16-ї продовжиться на площі біля Держцирку. На Криворіжців чекає концерт за участю українського гурту «Каблуками по брущатці» та хедлайнера шоу Олі Полякової. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день. У затінку і прохолоді фонтану збираються головні винуватці свята. Серед перших – найбільш дисципліновані представники старшого покоління. Проработав на комбінаті 41 рік в одному цехі. Почти на одной должности электрослесаря. Сейчас работает дочь, сейчас работает внук. Все хорошо, интересуюсь комбинатом, желаю успехов. Попри загальнонаціональну і міську значущість свята, саме підприємство стає головним у професійному житті гірників. Про комбінат, як про родину. Це велика сплочена команда. Також ми славимося і нашою технікою, і найбільший кар'єр, найкрупніший. Нам часто приїжджають іноземні делегації. На фотовиставці у холі і передова техніка, і передові люди, як єдиний організм, що забезпечує роботу найбільшого гірничодобувного підприємства у Європі із закінченим циклом підготовки доменної сировини. Багато цікавого, люди, багато знайомих, зміни, передові. Добре, подобається. За кожним фото – історія професії, родини, трудового шляху. Родной праздник еще с тех времен, когда я впервые пришел на рабочую должность в рудник Югока. И мне очень приятно сегодня отметить, что наше горнодобывающее предприятие Криворожья является своеобразным островком стабильности. К сожалению, в стихии пикирующей экономики и промышленности Украины на фоне губительной, скажем так, политики деиндустриализации
нашей промышленности, потому что нужно было действительно умудриться и постараться уничтожить единственное Министерство промышленной политики, которое действительно поддерживало и лоббировало интересы наших предприятий. Опозиція наголошує, розроблена ними програма нової індустріалізації повинна запрацювати на державному рівні, адже вона покликана захистити людей праці. Криворожане завжди доказували, що вони вміють працювати, вони дуже відповідальні люди. І уверен, що все у нас вийде в майбутньому. Святковий день – добрий привід відзначити кращих у професії, вітання, почесні грамоти, грошові сертифікати від керівництва підприємства і від міста. Цього року є чим пишатися і всьому колективу. Стратегические проекты очень важные для комбината. Это вторая очередь строительства скального СПТ Первомайского карьера. Это повышение качества в концентрате с помощью флотационной доводки. У підприємства зі славетною історією попереду чимало амбіційних планів, адже гірничо-металургійна галузь – локомотив української економіки. Анна Паукова, Іван Баранов. Цей день. Ще до початку наради Валерій Ярошенко та фахівці служб зайнятості з інших міст ознайомилися з роботою Криворізького міськрайонного центру зайнятості. Оцінили роботу фахівців з надання послуг безробітним та роботодавцям. Зазначили, вона ведеться за європейськими стандартами. Це позитив. Утім, сучасний ринок праці нині стикається з рядом проблем. З них і почали зібрання. Серед найбільш поширеного негативу – трудова міграція, низькі зарплати і високий рівень безробіття серед фахівців із вищою освітою. Причини відомі, то на сьогодні їх складно подолати. Сьогодні непроста соціально-економічна ситуація, тому, звичайно, в країну не йдуть інвестиції в тому розвитку, в якому мали б йти. Сьогодні величезні проблеми із зайнятістю, тому що нестабільна фінансова система. У нас має працювати, розвиватись малий і середній бізнес, а не тільки великі монополії. Україні необхідно створити належний клімат для розвитку бізнесу, переконаний Валерій Ярошенко. Такої ж думки і Віктор Сергєєв, очільник обласної федерації роботодавців. Там констатують, не відчувають допомоги від держави у вирішенні ключових проблем. Звісно, є відповідальність роботодателя. Я не знімаю це. Тобто ми повинні створювати робочі місця з високим рівнем оплати, соціальної захисту. Це все правильно. Але давайте ж тоді подивимося, як бізнес поощряється в цьому ділі. Какой у нас уровень кредитования, сколько процентов наш работодатель должен заплатить по сравнению с тем же немецким. Если там 1-2-3%, то у нас под 20%. И другие вопросы. Взаємодія з роботодавцями у створенні сучасних умов праці здатна вирішити проблеми на ринку праці, вважають учасники наради. Важливі при цьому гарантії соціального захисту працівників. Державна служба зайнятості, за словами її очільника, потребує нині докорінних змін. Валерій Ярошенко пропонує кілька варіантів реформування. Це створення низки філій для роботи з клієнтами і передача адміністративних функцій на обласний рівень. Плюс створення сервісної служби зайнятості з високим рівнем довіри клієнтів та використання електронних ресурсів. У цьому сенсі Кривий Ріг випереджає час і може похвалитися своїми напрацюваннями, відзначив голова служби зайнятості. Безробіття в місті на рівні 1%. Результат такої роботи. В минулому засіданні виконкому ми прийняли програму, комплексну програму до 2023 року розвитку нашої роботи разом з службою зайнятості по зменшенню безробіття в нашому місті. І будемо працювати в цих напрямках разом з нашими профспілками, роботодавцями, з нашими всіми підприємствами і створювати умови для роботи малого і середнього бізнесу. Основний напрямок цієї міської програми – сприяння зайнятості населення та професійна підготовка безробітних. Окрема увага – зайнятості внутрішньопереміщених осіб та безробітних з числа колишніх військовослужбовців, осіб з інвалідністю. Всі ці моменти мають бути прописані і законодавчо. На це в Державній службі зайнятості великі сподівання. Я думаю, що новий закон про зайнятість, який зараз ми підготували, буде схвалений в ближчі там, часи, дні, я думаю, місяці Верховною Радою. І ми запрацюємо ще більше активно, як посередники між людиною, яка шукає роботу, і тим, хто потребує таких людей. Робота служб зайнятості Дніпропетровщини була оцінена як задовільна. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день».
Комунальні заклади первинної меддопомоги цьогоріч мають бути реорганізовані в некомерційні комунальні підприємства. Лише у такому статусі вони можуть укладати договори з Національною службою здоров'я України та отримувати пряме фінансування з держбюджету. Криворізькі центри первинної медико-санітарної допомоги одними з перших в країні виконали вимоги реформи. Город виконав повністю всі требування, які ставились перед городом, перед медиками, подписали все центры первичной медико-санитарной помощи, подписали договора с Национальной службой здоровья. На сегодняшний момент мы уже имеем предварительные цифры, касаемые финансирования первички. Аби пришвидшити хід медреформи в усіх регіонах, Міністерство охорони здоров'я провело для фахівців первинної ланки триденний тренінг. Кривий Ріг на навчанні у Києві представляли лікарі 4-го центру медико-санітарної допомоги. Познакомились с новыми интересными людьми, с коллегами нашими из других регионов, узнали о том, как у них организовывается первичная медицинская помощь и снова убедились, что Кривой Рог лидер и один из лучших, и это очень приятно. И там это тоже было действительно признано, что Кривой Рог лидеры. На засіданні медичної ради обговорили, як медичні заклади працюватимуть нині з фондом соціального страхування в частині оздоровлення мешканців міста. Валерій Кожухар, Микита Бабенко. Цей день. Ця історія почалася ще в червні 2010 року. Саме тоді на шахті Орджонікідзе центрального комбінату сталося обвалення шахтного стовбура, внаслідок чого була пошкоджена частина комунікації, що забезпечувала життєдіяльність селища Горького. З часом зона зрушення поступово збільшувалась. І наразі виникла нагальна необхідність винести всі комунікації, а це котельня, підстанція та каналізація за межі небезпечної території. А оскільки до опалювального сезону залишилось всього 3 місяці, роботи необхідно виконати пришвидшеними темпами. На цьому наполягає міський голова Юрій Вілкул. Всі ці питання були озвучені на виїзній нараді у селищі. Основні комунікації, такі як каналізація, такі як газопровод, такі як електроенергія, це ті, які попали 100% в зону здвіження, в зону обрушення. Уже в течение ближайших 2-3 месяцев закончится их вынос, и таким образом поселок будет 100% с газом, с электроэнергией и с канализацией, ну и, соответственно, с водой будет на 100% на начало отопительного сезона. Основні роботи вже розпочалися. По окремих об'єктах іде затвердження проєктів. Ми виконали предпроєктні проработки по виносу комунікацій, всіх 3 комунікацій – газопровод, водоводи, каналізація і електроенергія. По цим предпроєктним проработкам зараз розробляються спеціалізованими організаціями, розробляються свої проєкти. І фактичні, і ймовірні зміни в зоні зрушень у полі спостереження науковців. Она может сегодня фактически не только сдвигаться, она может и разрушаться, а может и не разрушаться. Потому что по заключениям профильного института «Кривбаспроект» грунты первой категории, поэтому они достаточно устойчивые. Ну а мы прекрасно понимаем, что еще 50, 60, 70 лет назад разрабатывалась подземная или производилась подземная добыча. И как себя поведут подземные породы и подземные стволы, никто из даже научных сотрудников никто не может сказать. Мешканцям селища не варто хвилюватися про роботу місцевого навчально-виховного комплексу. Заняття у школі і в садочку розпочнуться вчасно – 1 вересня. Наметили всі програми, посмотрели сроки виконання роботи. Я думаю, що будемо тримати під контролем всі ці роботи, щоб жителі поселка Горького у нас були все время з електроенергією, з водою. Ігор Кононенко, Артемій Мельник. Програма «Цей день». Неочікуваний бонус. В Україні можна успадкувати не тільки нерухомість, майно та інші блага, а ще й чужий кредит. Новий закон, за який на початку липня проголосували більшість народних обранців, в обов'язковому порядку передає у спадок боргові зобов'язання померлого родича. Політолог Сергій Биков відзначає, нововведення є антиконституційним, адже ті, хто оформив кредити до його прийняття, також підпадають під дію закону. Крім того, експерт переконаний, така ініціатива робить звичайних громадян ще більш незахищеними. У тому випадку, якщо, наприклад, ваш померлий родич володів приватним будинком, чи, знову ж таки, квартирою, якою ви користуєтесь, але ви не подавали інформацію про вступ до спадку, про отримання спадку, ви могли використовувати це майно, але не будучи його юридичним власником.
і банк не міг до вас застосувати будь-яких стягнень. Сьогодні ви зобов'язані отримати цей спадок, і вже немає можливості використовувати це майно без вступу до спадщини. Ухвалення цього закону отримає негативний ефект для всього кредитного ринку, для всього банківського сектору, оскільки люди не будуть йти до банківських чи фінансових установ для отримання кредитів, оскільки цим законом встановлено абсолютно кабальні умови, і банки, фінансові установи знаходяться у найбільш захищених умовах, аніж боржники. У банках, навпаки, запевняють, що закон позитивно вплине як на фінустанови, так і на їхніх клієнтів. Перші отримають захист від недобросовісних платників. Таким чином, банкам не потрібно буде закладати у річні відсотки та комісії кредитування свої ризики. Згідно нового законодавства, будуть захищені як і самі фінансові установи, так і сумлінні позичальники. Адже буде більш таке прискіпливе ставлення до людини, до вивчення її кредитної історії у разі видачі кредиту. У будь-якому випадку спадкоємець приймає на себе як депозит, якщо говоримо про банк, так і кредити людини, яка померла. Клієнтам фахівці радять перш за все уважно читати договір про кредитування. Це дасть можливість убезпечити себе та захиститись від негативних наслідків у правовому полі. Когда наследники получают наследство, если им известно о том, что есть кредит, они должны сообщить кредитору о том, что наступила смерть должника их наследодателя. Банк должен предъявить им требования наследникам в течение 6 месяцев. Но если по каким-то причинам банку не было известно о том, что умер должник, они имеют право еще в течение одного года с момента, когда закончится срок погашения кредита, имеют право предъявить требования. Законопроект ще не набув чинності, адже його має підписати президент. А поки українці мають можливість замислитись, чи дійсно потребують коштів у борг та наскільки надійною є співпраця з фінансово-кредитними установами. Денис Пляц, Олексій Правицький, «Цей день». На горе-сусідку люди нарікають багато років. За словами місцевих мешканців, жінка постійно п'яна і не опікується долею своїх двох синів. Діти пережили чимало із самої появи на світ. 7 лет назад я принимала роды, потому что она была не в трезвом состоянии, и это еще ее папа был жив. Он позвонил мне, говорит: «Дотя, пожалуйста, прими роды, потому что у меня гипс на руке». Ну вот я зашла, она в туалете лежит, выпившая, и я принимала роды. Попередню спробу позбавити недбайливу матір батьківських прав заперечив Покровський суд. Тоді Валентина змінила спосіб життя, щоправда, всього на декілька днів. Хотіли забрати дітей. Но, как сказать, она обещала исправиться, что не будет, что это последний раз, все будет хорошо. И все в том же порядке. И опять компания, опять пьянки, гулянки. Она идет спокойно гулять, и дети сами, могут быть, сутки сами. Проживают у нее, кому не лень, тоже. Потом, ну, в пьяном угаре она, кого приводит, тот там проживает. Единственный последний ее сожитель, единственная радость, что он подкармливал детей и кормил. На початку тижня, за сигналом сусідів, соціальні служби вдруге забрали дітей. Біля під'їзду зустрічаємо співмешканця з відмітинами на обличчі й саму Валентину, обоє на підпитку. На запитання про причину конфлікту з сусідами і подальшу долю своїх дітей жінка реагує вкрай агресивно. Давай посмотрим, як ти живеш, як діти. А я не пущу. У мене сьогодні з утра була соціальна служба. А ти ведеш образ життя. У мене була соціальна служба. Ну, я все знімала. У вас зараз забрали дітей, вас це не хвилює? Я сказала соціальній службі, у мене неділя, я розбираюся зі всім цим. І мої діти вдома, ясно? А тепер розмовляти з сусідами, ясно? З чим розібратися? Зі всім цим, це з чим? Свалець! Разом із сусідкою та її сином наближаємося до помешкання, з якого, за словами сусідів, поширюється не лише сморід, а й таргани із клопами. Біля дверей квартири і справді дихати нічим. Час від часу у Валентини буває її сестра. Ділиться з сусідами подробицями життя у цій квартирі. Таня розповідала на вулиці, це сестра її, що коли ви займаєтеся сексом, п'яні, страшні, то вас діти знімають на телефон. Ви цього навіть не бачите.
Останні гостини сестри завершилися бійкою. Обурені й налякані сусіди знову змушені були викликати поліцію. Це було від 12 до 4 утра. Вони знаходились на вулиці і дуже сильно між собою розмовляли, потім почали дратися. Ну і патрульні прибули, успокоїли всіх, составили частину 1 182 за нарушення тишини. Но к детям так и не попали. Заявительница, которая вызвала патрульных, утверждала, что дети там в плохом состоянии, но в квартиру никто патрульных не пустил. Наразі дітей у схильної дочарки матері вилучили. У службі у справах дітей Покровського райвиконкому говорять про повторну спробу позбавити Валентину батьківських прав. Діти на даний час перебувають в центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей. Діти в задовільному стані. Діти будуть проходити курс реабілітації. Людина, відносно якої вирішувалось питання позбавлення, не була позбавлена, для себе вона висновків не зробила. Вона не зробила нічого для того, щоб поліпшити стан дітей в даній сім'ї. Тому моя думка однозначно. Виходимо з позовною заявою до жовтневого суду і вирішуємо питання позбавлення батьківських прав. Зустріч із малечою нашій знімальній групі пообіцяли влаштувати на наступному тижні. Зараз обоє хлопчиків, 8 та 10 років, перебувають у центрі реабілітації. Яна Богославська, Іван Баранов. Цей день. Період шаленої літньої спеки люди рятуються відпочинком на пляжі. Та не все прохолодне, корисне. На річці Інгулець Держпромспоживслужба виявила холероподібний вібріон та кишечну паличку. І купатися тут не рекомендує. Санепідеміологи стверджують, концентрація бактерій у воді значно перевищує норму. Зараз спостерігається зростання кількості лактозопозитивних кишкових паличок. Нормативи перевищують допустимі. Тому наші рекомендації, ми підготували були листи органам місцевого самоврядування про те, що встановити таблички, сповістити населення про тимчасову заборону купання. Тим часом на території пляжу немає попереджувальних знаків, лише ця минулорічна табличка. Ми написали листа до Держпромслужби, щоб надали дійсні роз'яснення, що робити в цій ситуації. І ми прекрасно розуміємо, що якщо ми навіть закриємо пляжі, то люди будуть все одно на цій пляжі ходити. То потрібно, як на вашу думку, якісь ось такі інформаційні таблички, що тут заборонено, що тут небезпечно? Нема на сьогоднішній день заборони закриття пляжів, немає. Світлана відпочиває тут не вперше. Каже, про загрозу не чула. Є якесь об'явлення, що тут кишечна паличка? Подождите. Где-то написано? От я не бачила. Але харчове отруєння цілком. Якщо б я прийшла і побачила, може я б розвернулася і ушла? Ні, там є об'явлення, що не можна. Нічого не чули. Перший раз слышу. Ми не слышали, я б не чула. Ні. Ми все завжди ходимо з внуками. В принципі, тут виросли. Я сам був що такий на ту річку. Не знаю. Все нормально було завжди. Тим часом на березі привертає увагу перехожих і нестерпно вабить дітей розважальний батут. Як з'ясувалось, працює він незаконно. Кошти за розваги власник атракціону бере, а в разі форс-мажору надати першу медичну допомогу буде нікому. Хлопці в помаранчевих жилетах не знають, як діяти у подібних випадках. Ну, раптом хтось почне тинути. От спасателі є. Де вони знаходяться? Ні, спасателі – це спасателі. Так, а ви маєте право? Ви маєте навчання? Я навчання не маю. Що у вас за жилет? А? Ну хто ви тут, скажіть? Я на воді нахожуся. Ви ж кошти берете? А? Кошти яка берете? Різниця? З сьогоднішнього дня тут почав працювати атракціон «Горки». На даному об'єкті немає нічого святого, ні інструкцій, ні яких-либо рекомендацій. Люди, які запускають дітей і вроді би як обезпечують їх безпечність, не обучені. Елементарних питань вони не знають. У райвиконкомі пояснюють, цей розважальний об'єкт працюватиме, якщо підприємець виконає визначені законом вимоги. Перша умова була не розміщати дану споруду безпосередньо на території пляжу. Тому що за дійсними законами територія пляжу повинна бути вільна від подобних споруд. І ще був ряд питань до цього об'єкту. Особисто я вважаю, що на цей момент ця споруда, якщо вона там є, вона там незаконна.
Вже сьогодні по обіді стало відомо. Власник батуту пообіцяв вже в понеділок зробити усі необхідні документи та укласти договір з рятувальниками. Та від бактерій цим не врятуватись. У те, що пляж у парку Мершавцева спорожніє після застороги медиків, ніхто не вірить. Люди все одно лістимуть у воду. Благо, хоч нещасні випадки попередити є кому. Поряд – станція рятувальників. Наша задача, як спасателі, обеспечить безпечність людей на водному об'єкті. Тут працює сезонний спасательний пост, колісі трьох спасателів. Люди несуть службу з 9 часов утра до 7 вечора і обеспечують людям спокійний віддих без всяких проблем, зв'язаних з утопленням або гибелью. Олександр Хрищенко, Олексій Правицький. Цей день.